10 листопада українська компанія нова пошта успішно запустила своє перше відділення в Угорщині, роблячи країну десятим закордонним ринком для найбільшої приватної служби доставки в Україні, повідомили у прес службі цього поштового оператора. Нове відділення розташоване в самому центрі Будапешта на бульварі Терези. Відкриття нова Поуст» на ринку Угорщини це важливий момент у налагодженні співпраці між нашими країнами. Наша спільна мета підтримувати такі ініціативи та будувати нові мости для економічного зростання та партнерства, сказав тимчасовий повірений у справах України Балох, який був присутній на церемонії відкриття і першим скористався послугами нової пошти, відправивши до України листівку. Вартість доставки посилок з України в Угорщину стартує від 400 гривня за 2 кілограми ваги, а для документів від 250 гривень. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!